Мої вітання в ефірі новини АТН у студії Катерина Єгоренкова. І на початку випуску стисло про головне. Ми увійшли в такий більш-менш стабільний коридор. Тепер ми очікуємо плату. По всім законам епідеміології воно повинно почати формуватися. Харків виходить на плато за рівнем захворюваності на ковід. Бригади та пункти вакцинації працюють щодня. Дефекти виникають і в течение, там, в зависимости от сложности, час, два, три, чотири, буває до суток, вони устраняються. Ніхто, якщо, наприклад, якийсь дефект з'явився, то бригада буде працювати на ньому круглосуточно, поки його не зроблять. За кілька тижнів після старту опалювального сезону понад 100 будинків у Харкові досі залишаються без тепла через аварійні ситуації. Відключили, потім кажуть, принесли оці ж бумажки, підписуй. Якщо ти не підпишеш, значить ми тобі не підключимо газ. От таке от. Ремонтні роботи, що перетворилися на захоплення державної влади та повалення конституційного ладу. СБУ розслідує події із відключенням газу у селі Благодатне. Тепер детальніше. У Харківській області очікується спад захворюваності на коронавірус. У міськраді заявляють, Харків уже виходить на так зване плато. Заради зменшення темпів захворюваності чиновники просять містян якнайшвидше вакцинуватися та дотримуватися протиепідемічних заходів, зокрема маскового режиму. За минулу добу на Харківщині зареєстрували 1687 нових випадків захворювання на коронавірус, з яких 870 у самому Харкові. Динаміка статистики показує, що місто виходить на так зване плато, адже кількість хворих тримається приблизно на одному ж рівні, запевнили у міськраді. Тому найближчими днями очікують на спад захворюваності. Стосовно тижневого графіку, ось наша лінія трошки пішла у бок плато, тобто ми очікуємо плату. Те, про що я вам казала на минулому тижні. Що ми увійшли в такий більш-менш стабільний коридор, тепер ми очікуємо плату. По всім законам епідеміології воно повинно почати формуватися. Для того, щоб статистика покращувалася ще швидше, кажуть, треба дотримуватися маскового режиму у транспорті та інших місцях масового скупчення людей. І чи не найважливішим залишається вакцинація. Світлана Горбунова-Рубан говорить, що напередодні у неділю у місті вакцинувалося дуже мало людей. І саме від цього може залежати, чи будуть обмеження ще жорсткішими. Стосовно вакцинації, у мене нема слів. Просто нема слів. За минулу добу, за вихідний день, провакцинувалося 2490 людей. Та при тому, що ми провакцинували в суботній день 8424 людини. Що це робиться? Наразі бригади медиків продовжують працювати кожного дня у поліклініках та центрах масової вакцинації. Також через нещодавні нові обмеження пункти відкрилися і на вокзалі. У наявності вакцини CoronaVac, Pfizer та AstraZeneca. Вакциновані харків'яни погоджуються, що це дійсно єдиний метод отримати колективний імунітет та зупинити епідемію. Вакцинувалася на вулиця Трінклера, 6. От вакцини Pfizer. Бо я дуже цього чекала. Як тільки я дізналася, де можна це зробити, я поїхала і зробила дві вакцини. Думаю, що другого варіанту, як крім вакцинації, нічого нету більше. Я провакцинувався ще в маї місяці, вторую дозу. Так що другого пути немає. І я всім рекомендую це зробити, тому що ви, ті, хто не вакцинований, не представляють опасність для інших. Ну, хотя бы даже посмотреть, вся Европа вакцинировалась, как вы думаете, там глупые люди, да, вот мы самые умные, то что у нас такие показатели славенькие. То есть я думаю, это единственный способ побороть этот недуг. Загалом, від початку кампанії з вакцинації у Харкові, за даними Горбунової-Рубан, вже щепилося 451 тисяча харків'ян. Віталій Залевський, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новости».
У Харкові тепло отримали 99% осель, так стверджують у тепломережах. Втім, через аварії без опалення наразі знаходяться 134 будинки. Коли завершаться ремонтні роботи та якими будуть тарифи на теплопостачання – у сюжеті Віталія Залевського. Опалювальний сезон у місті стартував ще у першій декаді жовтня і розпочинали його у 5 етапів. Найпершими тепло отримали дитячі садочки, школи і лікарні. Останніми були висотки, у яких по 12-16 поверхів. У міськраді запевнили, що на сьогоднішній день у Харкові тепло подали у 99% житлових будинків. Якщо порівнювати із минулим роком, то за аналогічний період тепло встигли дати лише у 77% будівель. До початку подачі тепла у місті провели декілька реконструкцій та капітальний ремонт котелень. Хоча генеральний директор підприємства Василь Скопенко зізнається, що поломки все одно фіксують, але їх набагато менше. Після подачі тепла спеціалісти проходять усі будинки та перевіряють на можливі дефекти. Тому запевняють, що все під контролем. Одні люди пішли подали тепло, вторі люди пішли перевірили. Далі і у нас по кожному району, по кожному дому є фамілія чоловіка, який там був і який там доложився, що там дом або з теплом, або в домі проблеми є. Дефекти виникають і в течение, там, в зависимості від складності, час, два, три, чотири, буває до суток, вони устраняються. Ніхто, якщо, наприклад, якийсь дефект з'явився, то есть бригада буде працювати на ньому круглосуточно, поки вони його не зроблять. Зараз без тепла у місті залишаються 134 житлові будинки. Усі через аварійні ситуації. Всі інші будівлі із централізованим опаленням вже з теплом, кажуть у тепломережах. Це втім підтверджують і харків'яни. Нам тепло дали 18 числа. Нормально, хорошо, ну не так, щоб сильно. Топять, я позвонила в теплосеть, топять согласно вот наша это. Вони сказали, говорить, ми топимо согласно это погоді. Ну, пока не мерзнем, пока хорошо. Дома у меня сколько? 19 градусов, у меня первый этаж. Ну, я думаю, пока нормально. Что там зимой покажет, неизвестно. А так хорошо. Ну, так прохладно было. На 18 включили. Сейчас нормально, тепло, хорошо. Харківські тепломережі обіцяють дати тепло у всі будинки Харкова до 28 жовтня. Також вкотре наголошують, що тарифи на послуги підприємства у цьому сезоні не зростуть і будуть залишатися на рівні минулого року. Віталій Залевський, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Я зараз колеса спущу. Ти що, прикалуєшся? Я повинен знати, що ти тут робиш. Ви нам уже наробили, ми неділю без газу сиділи. Автобус раз на тиждень питної води немає, а на додачу ще й газ перекрили. Мешканці села Благодатне обурені через відключення блакитного палива. Ми вибираємо менеджмент нашого менеджера нашого міста, і для того, щоб потім не жаліти, потрібно познакомиться 10 чоловік, це не так много, щоб і времени ще достатньо для того, щоб почитати. Тиждень до виборів мера. Згідно із результатами опитування, на ділянки збираються прийти близько 60% виборців. Я дуже рада, що це состоялось, і я впевнена, що покупці будуть сюди приходити з великим удовольствием, робити свої покупки. 60 торгівельних об'єктів та 600 додаткових робочих місць. На найбільшому ринку міста відкрився тканинний хаб. Подробиці у регіональному випуску за декілька секунд. Витік газу чи примушення до підписання договорів? Конфлікт між мешканцями села Благодатне та газовиками став приводом для кримінального провадження СБУ за підозрою у захопленні державної влади та поваленні конституційного ладу. Натомість газовики, кажуть, діяли у рамках закону, адже саме він вимагає підписання договорів про технічне обслуговування. У Благодатному побували мої колеги.
Події у невеличкому селі Благодатне на 200 мешканців стали приводом для кримінального провадження СБУ. Те, що тут відбувалося минулого тижня, слідчі кваліфікували як захоплення державної влади та повалення конституційного ладу. Усе почалося з ями, яку газовики викопали ось на цьому місці. Сказали, витік газу. Іде ось сюди до посадочки, виламує дві веточки і починає, як в битві екстрасенсів, ходити з цими веточками. Вони у нього сходяться, він каже, отут труба, рий глибше. Той риє, люди стоять мовчки, бо вони знають, що тут труби нема. Труба знаходиться на отій стороні. Так село, де й води питної нема, і автобус раз на тиждень лишилося ще й без газу. У ремонтні роботи люди не повірили відразу ж. Оце цей стояк, який мені зламали вони 5 разів вже. Ходили газовики від хати до хати, ставили заглушки, щось розпитували. Пані Лідія й досі не все зрозуміла. Я говорю, не розумію, ви мене спросили, який я борщ зварила сьогодні, з м'ясом чи без м'яса. Ну, кран 3 дюйма, кажу, ні. За тиждень понад 200 чоловік спали у фуфайках та штанях, ані протопити, ані чаю випити. І ні ївши, нічого, то побіг там у магазині, взяв колбаски, взяв хлібушка. Так само не зрозуміла пані Лідія, звідки в хаті взявся оцей договір. Відключили, потім кажуть, принесли оці ж бумажки, підписуй. Якщо ти не підпишеш, значить ми тобі не підключимо газ. От таке от. Суми у цих документах від 1200 до 1800 гривень на рік. Техобслуговування. Частина мешканців їх підписала. Після того, як люди перекрили трасу, а до маленького села приїхали правоохоронці та очільники регіону, газопостачання в селі відновили. Сьогодні, щойно побачивши автівку газовиків на селі, тутешні чоловіки відразу її оточують. Я зараз колеса спущу. Ти що, прикалуєшся? Я повинен знати, що ти тут робиш? Ви нам уже наробили, ми неділю без газу сиділи. Сьогодні у селі працюють слідчі СБУ, як і ще в кількох населених пунктах, майже в кожному районі області, де відбувалися схожі події. За одним сценарієм – ремонт, підпишіть договори, протести. І всюди, розповідають у спецслужбі, в газовиків для людей був один і той самий меседж. Вищі тарифи встановлює президент, Кабмін та парламент, а Харківгаз до цього, мовляв, не має жодного стосунку. Насправді 95% компанії у приватних руках. Ціленаправлено йшла от така от агітація проти політики України з метою дестабілізації ситуації в регіоні. Я думаю, що ми чудово розуміємо, кому були стратегічні ці об'єкти передані в свій час. І в інтересах якої сусідньої північної держави ця вся історія відбувається. У компанії «Харківгаз» усе заперечують, мовляв, договори на техобслуговування мереж вимагає закон. І їхні співробітники певнять, нічого антиукраїнського не робили. Навпаки, людей проти них підбурили псевдоактивісти. Ніхто з споживачів Харківської області примусово не отримував договори від «Харківгазу» з поміткою, що це має бути виключно Харківгаз, і ви тільки з Харківгазом повинна працювати. Пані Лідія той непідписаний договір про всяк випадок не викидала, бо не розуміє ще, чим усе скінчиться. Але вже радіє, чаю випити тепер можна, а через таку увагу до маленького села тут і дорогу почали латати. Ну що ще, дайте нам спокій, ми мирні люди, ми на це не заслуговуємо. І не можна. Автобус. І автобус, ну звичайно автобус. Ганна Іванова, агентство телевидения новості. Компанія Human Research оприлюднила результати соціологічного дослідження, яке було присвячено аналізу передвиборчої ситуації у Харкові. Під час опитування у середині жовтня власну думку змогли висловити понад 1500 людей. Статистична похибка не перевищує 2,6%. На фінішній прямій виборчої кампанії взяти участь у волевиявленні, яке заплановано на 31 жовтня цього року, збираються близько 60% містян. Принаймні так вони зазначили у своїх відповідях під час проведення соціологічного дослідження. Причому більшість з них запевняють, на дільниці прийдуть, незважаючи на загострення ситуації з коронавірусом. Що стосується загального електорального рейтингу кандидатів, лідерів залишається, як і раніше, двоє. І зі значним відривом понад 55% опитаних віддають свій голос нинішньому керівнику міста Ігорю Терехову. Про це говорять результати дослідження, проведеного компанією Human Research. Близько 20% опитаних відповісти, за кого проголосують, поки не можуть. У нас є однозначний лідер, це
Игорь Терехов, и есть его соперник, который набирает достаточно много голосов, это Михаил Добкин. Все остальные кандидаты, в общем-то, серьезной опасности, по-видимому, этим лідерам не представляют. Відповідно до результатів дослідження, за першу четвірку готові голосувати із впевненістю приблизно 70% опитаних. 61% вважають, що у випадку, якщо вибори відбулись би у найближчий час, перемогу отримав Ігор Терехов. Крім цього, кажуть фахівці, у одного з кандидатів на пост мера є доволі виражений антирейтинг. Среди тих, у кого ці антипатії є, ну, видно, що найбільший антирейтинг у Михайла Добкіна. Це значить, що гарантированно 30% избирателей за него абсолютно точно не будут голосовать, в этом они уверены. Даже те все вот эти тонкие вещи, перетекания и неустойчивый электорат, они все-таки не изменят принципиально баланс на плюс-минус. То есть будут победители как бы обозначены уже. Суттєвим чином змінитися картина результатів голосування за тиждень вже навряд чи зможе, впевнені соціологи. Додають, важливим є й те, які групи населення прийдуть на вибори. Та нагадують, місцеві вибори мають навіть більше значення, ніж загальнонаціональні. Голосувати не емоціонально, не поверхностно, тому що хтось так проголосував, тому що, ну, не знаю, просто понравился человек внешне. Это серьезное голосование. Мы выбираем менеджмент нашего менеджера нашего города. И для того, чтобы потом не жалеть, нужно познакомиться. 10 человек – это не так много, чтобы и времени еще достаточно для того, чтобы почитать. Також у ході опитування респондентам ставили питання про те, як, на їхню думку, розвивається ситуація в Україні та Харкові. Тут все залишилось традиційним, запевняють фахівці. 49% містян вважають, що Харків рухається у правильному напрямку. І лише 17% думають так про Україну в цілому. Город рассматривается как некое убежище, где чуть спокойнее, чуть тише, и некая обособленность, локализация такая, в общем-то, да. Но есть такое понятие в социологии – региональная идентичность. Обособленность вот, от центральных этих событий, ну, всеукраинских, она позволяет харьковчанам рассматривать город свой под другим углом зрения, видеть лучшее, что здесь, может быть, не замечать плохое. Пріоритетно важливим в розвитку Харкова його мешканці бачать, зокрема, розвиток медицини та сферу житлово-комунальних питань. Христина Асика, Андрій Руденков, агентство телевізійні новини. 600 нових робочих місць та 60 додаткових павільйонів з'явилися на території ринку Барабашово після відкриття тканинного хабу. В адміністрації ринку впевнені, новий майданчик допоможе розширити можливості продавців та збільшити кількість відвідувачів торговельного центру. Сьогодні на території торговельного центру Барабашово відбулося урочисте відкриття тканинного хабу. Тож тепер на ринку з'явилося 60 нових торгівельних об'єктів та 600 додаткових робочих місць. Підприємці радіють, адже нові торговельні місця значно збільшать їхні можливості та приваблять нових покупців. Я очень рада, что это состоялось, и я уверена, что покупатели будут сюда приходить с большим удовольствием, делать свои покупки. Адміністрація ринку очікує, що новий інвестпроект допоможе збільшити обсяги торгівлі цією групою товарів мінімум на 15%. Ця програма спеціально створена для інвестування малого та середнього бізнесу, адже майже всі проекти, які існують в місті, розраховані на великий бізнес. Ми проводимо зустрічі з підприємцями, слухаємо їх пожелання, в якому виді вони бачать розвиття цього ринку. И уже соответствующим образом вместе с ними будем работать дальше с реконструкцией. Завдяки зусиллям адміністрації до співпраці вдалося залучити іноземного інвестора, котрий побачив перспективи в розвитку Барабашова. Здесь это место нахождения, типа возле метро, и типа здесь рядом магазины, которые торгуют одеждой, типа они, ну, наши клиенты, типа им будет ближе здесь к нам приходить. Новий та сучасний майданчик має зручне розташування, а в листопаді на його території з'являться ще й пункти громадського харчування. Окрім цього, торговельний хаб стане місцем ділового спілкування та підписання важливих угод. Ну, я для себе його
Мы представляем как площадку. Площадку для возможностей. Возможности и идеи людей. Мы площадка и организация тех вещей, которые нужны для строительства или для чего-то на этом торговом центре. Зупинятися на досягнутому керівництво торговельного центру не збирається. Планують і далі працювати над розширенням та модернізацією ринку. Олена Клименко, Андрій Руденков, агентство «Телевідіння новості». На початку робочого тижня в Україні збережеться суха і прохолодна погода. За прогнозом, у вівторок, 26 жовтня, в день температура коливатиметься від 9 до 11 тепла, вночі від мінус 1 до мінус 4. Такі ж показники обіцяють і на середу. А вже у четвер трохи потеплішає, стовпчики термометрів піднімуться до 15 градусів тепла в день і до 4 вночі. У п'ятницю в день очікується від плюс 11 до плюс 17, вночі від 1 до 7 тепла. У Харківській області робочий тиждень також розпочався із холодів. Від завтра і до четверга синоптики обіцяють вдень від плюс 8 до плюс 13, вночі до мінус 4. У п'ятницю, 29 жовтня, прийде невелике потепління. Температура підвищиться як вдень, так і вночі. За прогнозом, вдень буде 11-16 тепла, вночі до плюс 9. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Катерина Єгоренкова. Гарного вечора і до зустрічі. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.